Ми вільний народ, свободолюбивий народ, і ми нікому не дозволимо зробити з України країну рабів. 48 робіт, 48 фотоспогадів про Революцію Гідності та найяскравіші миті з подій на Майдані Незалежності та вулиці Грушевського в Києві. Виставкова зала фотомузею поступово наповнюється людьми. Всі ретельно вдивляються у світлини та пригадують, кожен щось своє. Я був на Майдані 1-2 февраля, якраз було затишье, от між двома цими огнями. И дух вольности такой витал, я снимал видео и фото снимал. Вот это все, так сказать, оно вызывает именно такие реальные эмоции, потому что я там участвовал, ну не как участник, а как, опять же, фото и видео. Спогади виринають, просто я під час Майдану знаходився в Києві, тому всі ось ці фотографії, які є, вони такі, ну, знайомі, ось я це все бачив на власні очі, та коли дивлюся на фотографії, то я себе згадую, от я одразу переношусь туди, ось згадую цю атмосферу, запах диму, там, взагалі оцей весь настрій такий, згуртованість, ось яка була присутня на Майдані, така самоорганізованість. Автор цих робіт Сергій Бусленко – один з найтитулованіших та найбільш знаних фотохудожників України. Його світлини експонували не лише в країнах Європи, а й у Японії, Китаї та навіть Тайвані. Сам автор на відкриття виставки до Хмельницького приїхати не зміг. Директор фотомузею запевняє – з дуже важливих причин. А ще додає – репортаж – це не улюблений жанр Бусленка. Тож, пояснює фотохудожник, просто не міг залишитись осторонь тих подій. Репортаж не його якби тема, але оскільки він був на Майдані, приймав участь в цих подіях, тому і ми вирішили його запросити. Потрібно сказати, що ця виставка вже була в Мадриді і була в Словенії. І це четверта її експозиція. Просто засняті події. Але видно, що бере участь не тільки молодь, яка найактивніша і моторніша, вони легкі на підйом, але й люди поважного віку, що дійсно Майдан згуртував всіх. На світлинах Сергія Бусленка можна розгледіти і наших земляків. Ось священик із Волочиська. На фото поряд хлопець з Хмельницького, який нині боронить Україну на Сході. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.